Київська дитяча залізниця завершує ювілейний 65-й сезон. Поїхали з нами! Упродовж 4 місяців юні провідники та машиністи перевозили пасажирів по Сирецькому парку між 2 станціями – Вишенька та Яблунька. Юний машиніст Артем розповідає, за кермом поїзда вже понад 7 років. Прийшов до цього, коли мені було 10 років, мені розповів про це друг. Я думаю, в майбутньому піти працювати в управлінні залізниці. Що за що відповідає, що ці кнопочки означають? Ну, головні, якими ти керуєш? Ось це контролер машиніста. Він відповідає, як можна сказати, в машині це газ. Даний це кран машиніста. Це у нас гальмо. Також ми переводимо рукояткою вперед, і це загорається, що ми їдемо вперед. А ось Даниїл, якому всього 12 років, вже начальник поїзда. Мені потрібно слідкувати за всім персоналом: провідниками, дикторами та ревізорами. Я ось прийшов на дитячу залізницю покататися, і мені дуже сподобалось. І тепер я займаюся залізницею. Я піду на посаду машиніст метрополітену. Начальник дитячої залізниці розповідає, пасажирів побільшало. Перевезено практично з 1 травня от по сьогоднішній день. Ну, сьогодні ще ми не підрахували, через те буде близько 35 тисяч пасажирів. І практично ми, дитяча залізниця, 750 тисяч заробили якраз, ну, не на пасажирах, але при перевезенні і наданні послуг. Дітки в нас безкоштовно до 6 років провозяться, старші вже, які рахуються, це 18 гривень, для дорослих – 24 гривні. Наступний сезон роботи дитячої залізниці стартуватиме весною 2019 року.